Минулої доби окупанти знову зазнали величезних втрат. Цього разу Збройні сили України ліквідували понад 600 солдатів РФ. Загалом же від початку широкомасштабного вторгнення та станом на 22 червня українські воїни знищили 222 тисячі 650 окупантів. Ворог втратив 4 013 танків та 7 783 бойові броньовані машини. Артилерійських систем у загарбника стало менше на 3 941, а РСЗВ – на 617 одиниць. Засоби ППО ворога знищено у кількості 376 одиниць. Також окупанти втратили 314 літаків та 307 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн стало менше на 6 678 одиниць. Російський флот втратив 18 кораблів та катерів. В той же час наші захисники приземлили 3 438 БПЛА та ліквідували 1 214 крилатих ракет. Спеціальної техніки окупанта знищено у кількості 539 одиниць. Слава нашим захисникам та слава Україні!